По-перше, ви повинні були отримати запрошення. Наразі вже центральний район проводить роботу із рознесення запрошень по житлових приміщеннях, запрошує на вибори. Тому, якщо ви не отримали запрошення, будь ласка, зверніться до виборчої дільниці, яка є неподалік від вас, перевірте себе. Окрім того, центральний район звертається на інженерну 1, це адміністрація центрального району. На другому поверсі розташований орган ведення виборців Державного реєстру виборців. Крім того, можна перевірити себе на сайті. Сайт називається «Це Державний реєстр виборців». Через будь-яку пошукову систему в інтернеті ви використовуєте, заходите. Там є багато інформації, багато відео, як знайти себе в реєстрі. Також є онлайн-система перевірки себе у реєстрі. Вам необхідний тільки ваш паспорт для перевірки. В разі, якщо в списку виборців себе не знайшли або ж в прізвищі помилка, звертатись треба до найближчої виборчої дільниці з документами. Ви звертаєтеся з паспортом, з оригіналом. Вони злічають оригінал паспорту з тими даними, які є. Якщо є, це виправляють помилки. Інакше ви пишете ще заяву, звертаєтесь з цією заявою, вона заповнюється на місці. Це займає до 5 хвилин і перевірка, і внесення, і зміна відомості. Окрім того, ще можна звернутися, це важливо для мешканців Вітовського району. Вони мають право подати звернення до голови дільничної виборчої комісії, і вона вже зв'яжеться з реєстром, уточнить дані та допоможе особі без особистого звернення, а через ДВК у селі зареєструвати себе та внести дані. Вони збирають їх централізовано та передають до Державного реєстру виборців, який розташований по Вітовському району. Це адміністрація Вітовського району, це проспект Жовтневий, 306.